це не повідомляють публічно. Ну а в самому Маріуполі продовжуються запеклі бої. Є відео, як наші захисники героїчно тримають оборону територію. Тож віримо в українських військових, бажаємо їм сил і перемоги. Звісно, студія. Дякую тобі, Олено. Олена Мандалюк про ситуацію на Дніпропетровщині і в Маріуполі. Обстріли із систем залпового вогню та удари крилатими ракетами – це вже новини з півдня. Рашисти не залишають спроб дістати Миколаїв. Знищують інфраструктуру, вбивають людей, тільки б зламати волю миколаївців. Та попри таку жорстокість загарбників, Миколаїв демонструє незламність. Продовжить Наталія Сінченко. Рашистські снаряди принесли на Миколаївщину розруху та страждання. Криші нема взагалі. Через обстріли цілі квартали непридатні до життя. Уже 6 діб місто без води після того, як